Як Україні пережити 2025 рік і повернути Крим? Треба переконати Путіна, що він не зможе досягти того, чого хоче. Я особисто не погоджуюся з тими, хто каже, що Атакамс не матиме великого впливу, бо немає відповідних цілей у Росії в радіусі ураження цих ракет. Завжди є більше цілей, ніж ракет. І я завжди вважав, що ті заяви, які лунали на тему того, що нібито відсутність цілей на території Російської Федерації є аргументом не надавати цього дозволу, це слабкі аргументи. Я завжди казав, ви знайдете дозвіл, а українці нехай самостійно розбираються, де їх можна використати. Якщо ці ракети вже допомагають знищувати штаби, логістику та артилерію, це вже добре. Адже єдина перевага росіян – це масовість. Тому і цілей у них багато. Врешті-решт, нещодавно Інститут вивчення війни опублікував чудову карту, яка показує сотні можливих цілей на території Російської Федерації, які все ще можуть бути уражені. Звичайно, я би хотів, щоб Україна мала можливість вражати кожен російський аеродром, з якого здійснюються російські атаки. Ми чекали цього дозволу надто довго. І твердження щодо відсутності цілей є насправді дуже безглуздим. Це кажуть ті, хто не розуміє, як насправді ведеться війна. Одна з речей, щодо якої я ніколи не був упевнений, це кількість людей, яку має Росія. У перші дні війни я думав, що раз, буде певна кількість жертв і все. Але ні. Вочевидь, це має значення. Я маю на увазі, що на сьогодні у росіян уже більше 700 тисяч вбитих та поранених. Я підозрюю, що ці цифри ще більші. І дуже схоже, що ці цифри геть не впливають на те, як мислить Кремль. Той факт, що вони звертаються за допомогою до Північної Кореї, свідчить, що є великі проблеми з людськими ресурсами. Кремль звертається до Північної Кореї за підкріпленням, але при цьому уникає мобілізації молодих чоловіків із Москви та Санкт-Петербурга. Вони бояться організувати похорони у цих містах, адже це могло б розкрити масштаби катастрофи. Що для мене є більш показовим, так це те, що війська, які відправляються на фронт, не проходять ретельної підготовки. У них просто немає достатньо часу, щоб спочатку стати кваліфікованими солдатами, а потім і кваліфікованими підрозділами. Цього не відбувається. Тобто, це якраз свідчить про те, що в них є проблема з кадрами. Але я навіть не хочу пробувати гадати, які в них ресурси і скільки все це може тривати. Росія, навіть попри ці величезні втрати, просувається і з'являється логічне питання. А що ж далі? Насамперед, я не знаю, якою буде нова політика адміністрації Трампа. У минулому вона не була надто обнадійливою. Але, можливо, коли він уже буде на посаді і володітиме ситуацією сповна, його ставлення зміниться. Особливо, це, до речі, може активно грати на тезі, що, мовляв, Трамп не захоче бути тим, хто втратить Україну. Минулого тижня була спільна заява міністрів закордонних справ шести європейських країн, які зустрічалися, включаючи Німеччину, Францію, Італію, Польщу та Іспанію. І всі вони погодилися з тим, що повинні робити більше для допомоги Україні, і що вони повинні робити більше для збільшення внеску Європи не тільки в Україну, але й в НАТО. І я думаю, що це було їхнім посланням адміністрації Трампа. Що знаєте, Європа знає, що вони повинні це робити. Адже вони не хочуть, щоб США відвернулися від України і від Європи. Я також дивлюся позитивно на американський Конгрес. Адже в Сенаті та Палаті представників є багато високопоставлених республіканців, більшість із яких підтримує Україну. Тому я думаю, що Конгрес відіграватиме певну роль у тому, щоб адміністрація президента не відвернулася від України. Отже, я доволі оптимістично налаштований щодо того, що продовжать підтримувати Україну. Можливо, це буде не зовсім той самий спосіб, який був раніше. Але я думаю, що Кремль, хоча я й не знаю, скільки людей у нього залишилося, але насамперед його військова індустрія не зможе продовжувати робити те, що вона робить. Я думаю, що вона дуже крихка, що її підтримують якісь штучні структури. І якщо бути серйозними і зупинити здатність Росії експортувати нафту і газ до Китаю та Індії, у них будуть дуже великі проблеми.
Тому я з нетерпінням чекаю, як адміністрація Трампа підійде до цього конфлікту. Обраний президент Трамп має рацію у тому, що вважає, Європа робить мало, і цінник цієї війни має лягати більшою мірою саме на Європу. Я не був прихильником Трампа під час виборчої кампанії, але він має рацію, що Європа повинна робити набагато більше. Вплив насамперед на Європу буде значним, якщо Україна зазнає невдачі. Росія відчує себе підбадьореною. Постійні перебої з постачанням нафти та зерна впливають на європейську економіку. Також і мільйони українських біженців поїдуть до Польщі, Німеччини та Румунії у випадку поразки. Це також вплине на їхню економіку. Тому Європа, я думаю, все більше і більше розуміє ризик та наслідки, якщо Україна зазнає невдачі. Ось чому я думаю, що потрібно більше рішучості від європейців. А ще, я особисто почуватимусь набагато краще після того, як у лютому наступному року, коли в Німеччині відбудуться вибори. І цілком імовірно, що там пан Фрідріх Мерц, глава Християнського демократичного союзу, стане новим бундесканцлером. І він буде, на мою думку, набагато більш просунутим у питанні підтримки України. Нині ж це справедливо, що президент Сполучених Штатів сказав: Європа, Європа, ви повинні взяти на себе більше відповідальності. Але це не означає, що США повинні відвернутися, тому що це і в інтересах Сполучених Штатів. Тому що китайці спостерігають за тим, чи є у Заходу воля зробити те, що необхідно, щоб зупинити Росію. Тому, якщо США цього не зроблять, то я думаю, що китайці візьмуть із цього уроку. Весь попередній досвід, зокрема і минулорічного наступу на півдні, показує, що прямі наступальні дії України не дають бажаного результату. Тобто, має бути щось інше. Найперше, на чому США повинні бути сконцентровані, яка стратегічна мета для України, чого намагається досягти і що є здійсненним з огляду на ресурси та волю народу. Очевидно, що захист українських громадян та захист інфраструктури буде на першому місці у цьому списку. Але водночас насправді кінцева мета війни полягає у тому, щоб переконати Путіна, що він ніколи не переможе, що він не зможе досягти того, чого хоче. Це означає, що Сполучені Штати мають зробити війну для Росії настільки дорогою, щоб вона не могла її продовжувати. Тобто, атакувати російську логістику, продовжити знищення російського флоту, робити так, щоб навіть найпалкіші прихильники Кремля розуміли, що Україна ніколи не здасться, і що Росія ніколи не зможе втримати те, що вона загарбала. Як саме цього досягнути? Я думаю, що насамперед шляхом знищення нафтогазової інфраструктури. Також я все ще вважаю, що Крим є найважливішою територією для цієї війни. І що врешті-решт, коли Україна нарешті поверне Крим, а вона може це зробити, якщо матиме ресурси, і коли буде готова, то саме втрата Криму матиме такий драматичний ефект. Має відбутися врешті-решт падіння цього великого Кримського мосту. Коли, бодай, цей міст впаде, то це і буде дуже потужним символом та сигналом продовження ізоляції Криму. Але це водночас означає, що Україна має бути готова до ще одного року війни. Тобто, як мінімум, ви маєте... Тобто, як мінімум, ми маємо бути готові пережити 2025 рік. Що означає, що Україна повинна продовжувати роботу з нарощування чисельності Збройних сил? Жінки і чоловіки в армії повинні бути добре підготовлені. А це означає, що уряд має переконати українські родини, що їхнього сина чи доньку не просто відправляють у м'ясорубку, а навпаки, вони будуть належним чином підготовлені, належним чином екіпіровані і потраплять у підрозділ, який навчений і готовий воювати. Це робота уряду – повернути довіру українських родин. А потім, щоб десятки тисяч українських чоловіків і жінок призовного віку, які не перебувають в Україні, але залишилися в Німеччині, Польщі, Румунії та інших країнах, вони повинні повернутися і приєднатися до армії, щоб допомогти захистити свою країну. Це важливе завдання, на мою думку, саме для уряду. І нарешті, продовжувати розвивати українську зброєву промисловість, щоб вона могла б виробляти необхідний потенціал.
Адже Україна має технології, аби набути такого масштабу, щоб не залежати від прямих американських президентів чи німецького канцлера. Я думаю, що радник Байдена з Нацбезпеки Джейк Саліван і те, як він це сказав, звучало так, ніби він звинувачував Україну. Так, ніби якби мобілізація була проведена, то Україна одразу б виграла війну. Це занадто спрощено. І я думаю, що це неправильна оцінка з його боку. Але це правда, що Україні потрібно налагодити власну внутрішню систему набору та підготовки жінок і чоловіків до військової служби та формування підрозділів. Сполучені Штати мають налагоджену цю систему. США називають це інституційною армією. Це, скажімо так, частина армії США, яка набирає, тренує і формує підрозділ. А потім їх передають оперативній армії, яка веде бойові дії. І я думаю, що це та сфера для України, яка ще потребує багато роботи. Я завжди казав, що Крим – це ключ до майбутньої перемоги України. Бо Крим контролює Чорне море. Також це контроль і доступу до Азовського моря. Якщо Росія утримує Крим, вона не лише блокує морські перевезення, вона також отримає доступ до знищення морської інфраструктури в Одесі, Миколаєві та Херсоні. Отже, з погляду захисту Україні потрібно повернути Крим. З економічного погляду це також очевидно. Адже тамтешніми морськими портами здійснюються поставки зерна. Контроль над Кримом гарантує також, що Росія не заблокує ці перевезення або не зможе, скажімо, зірвати розвідку нафти і газу в західній частині шельфу Чорного моря. Також є ще символічне значення. Я маю на увазі, що, на мою думку, вся причина, чому Росія зробила те, що вона зробила у 2014 році, полягала в тому, що вона хотіла отримати Крим. Тому що Крим – це те, що дозволило Росії ще з часів Катерини II контролювати більшу частину Чорного моря. І саме тому зі стратегічного погляду, а також економічного та практичного погляду безпеки, Крим є настільки важливим. Якщо говорити про переговори, то треба враховувати, хто по той бік столу. Звичайно, це Володимир Путін, який не зацікавлений у тому, щоб досягти такого результату переговорів, де він не буде вважатися переможцем. Або в яких він не оберне все на свою користь. Це натомість означає, що в разі переговорів Путін утримає територію, що в Україні заборонено коли-небудь вступати до НАТО. Чи то може на 20 років, чи то на якусь кількість років. Але я не маю жодної впевненості у тому, що Росія коли-небудь дотримується будь-яких домовленостей. Немає жодних підстав вважати, що вони дотримуватимуться будь-яких домовленостей, якщо тільки не буде дуже потужної сили, яка змусить їх це зробити. Такою силою можуть стати європейські солдати, американці та канадці, які були в Україні для забезпечення таких домовленостей. Я, чесно кажучи, був би дуже здивований, якби Росія на це погодилася. Але я думаю про все з українського погляду. І зрештою, тільки українці повинні вирішити, скільки ще ми можемо продовжувати, яку ціну можемо продовжувати платити. Але я думаю, що більшість українців знають, що відбувається, коли російська армія з'являється у вашому селі чи місті. Спробуйте подумати про це. Ще одним проблемним питанням є відновлення після переговорів. Я не знаю, чи прийдуть великі серйозні інвестори, щоб вкласти багато грошей в Україну, якщо вони думатимуть, що Україна, що війна почнеться знову. Тож, це складна ситуація. Але водночас, роздумуючи про переговори, я дивлюся на російську сторону і бачу, що вони нині у великій скруті. Тож, можливо, ще не настав для цього час. Такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані.